В ефірі інформаційний випуск новин «Поділля Центр». Для вас у студії працює ведуча Вікторія Бондар. Вітаю вас! Вівсянська загальноосвітня школа перших-других ступенів припиняє діяльність з січня 2019 року. Таке рішення ухвалили депутати Чемеровецької районної ради у вересні цього року. Про це розповідає начальниця відділу освіти, молоді та спорту Чемеровецької районної адміністрації Світлана Царук. За її словами, причиною закриття приміщення школи є недоукомплектованість учбового закладу. У школі села Вівся повноцінно функціонує два класи, де навчається 23 учня. Деталі дізнавалась моя колега Анастасія Олексюк. Мешканка села Людмила Волос розповідає, учнів переводитимуть до Закумнянської загальноосвітньої школи, що в 6 кілометрах від їхнього села. Жінка каже, довозити дітей немає чим. Мав їхати автобус, взяти цих дітей, взяти цих вчителів, поїхати, завезти цих дітей, щоб ті діти бачили, що робиться в школі Закумнянській. Забирають дітей, возять вони дітей, ті, що пішли, залишилися в Закупну, з таким страхом, з таким всім неприязним відносинам. Дають цього автобуса, в автобусі відмовляють тормоза. У Вівсянській школі в 9 класі навчається син Валентини Далекої. У хлопця хронічна бронхіальна астма. Після закриття школи сина до сусіднього села батьки возитимуть власним авто. Я не знаю, як ми його будемо довозити в ту закупку. У нас є машина і ми настроюємося на те, що автобуса немає і його не буде. Ми живемо в самому кінці села, дитина поки дійде сюди, вона хворіє часто, і ми будемо возити. Директорка Вівсянської загальноосвітньої школи першої-другої ступенів розповідає, про закриття школи знала з травня минулого року. Ми були попереджені про ліквідацію навчального закладу шляхом закриття. І ми отримали 1 жовтня наказ відділу освіти про скорочення штатних одиниць. Районна рада готує документи на закупівлю нового шкільного автобусу, розповідає начальниця відділу освіти, молоді та спорту району Світлана Царук. За її словами, із села курсує автобус Закупнянської школи. Я за те, аби діти все-таки здобували якісну освіту і розвивалися, і мали більше можливостей, тому що на базі Закупненської школи і працює художня школа, є філія, і музичної школи. Світлана Царук каже, на утримання одного учня Вівсянської школи із районного бюджету витрачається 30 тисяч гривень на рік. У сусідньому селі ця сума складає 13 тисяч. Питання не одного дня, це може бути через місяць, це може бути через два. Є у нас заклади, які були оптимізовані весною і вже отримали ми нового автобуса, і ці діти мають можливість. Якби було в них більше 25 учнів, могло би ще бути фінансування з державного бюджету за рахунок освітньої субвенції. В даному випадку все фінансування лягає на місцевий бюджет. В місцевому бюджеті таких коштів на утримання даного закладу немає. У селі Вівся наступного року до 1 класу підуть 4 учні. Частина із них у селі не проживає, розповідає заступниця директора департаменту освіти і науки області Тетяна Дупляк. Мережа у цьому році цікаво виглядала у Вівсянській школі. Відсутній 1 клас, відсутній 3, 5 та 7 клас. Їх взагалі немає. Тетяна Дупляк каже, за перевезення дітей повинні відповідати Закупнянська школа та Чемеровецька районна рада. Має бути супровід однозначно дітей. Має бути визначений чіткий маршрут. Має бути визначена чітка година, коли дітей забирають, звідки забирають, куди везуть. Транспорт, він має бути також відповідати всім вимогам. Дороги там не зовсім зручні, відсутні в окремих місцях тротуари. І для того, щоб дітей можна було краще доставляти до закладу в закупну, було прийнято рішення про виділення місць і облаштування додаткових стоянок. Приміщення школи після закриття планують перевести на баланс сільської ради під потреби мешканців, каже Світлана Царук. Педагоги зможуть знайти нову роботу в районі за наявністю вільних місць, додає Тетяна Дупляк. Нагадаємо, за 2018 рік у області ліквідовано 24 навчальних заклади. Анастасія Олексюк, Іван Мовчан, Юрій Чорний. Новини «Поділля Центр». Хмельничанин Володимир Огойко став найкращим водієм України в рамках соціальної кампанії «Керуй». Нагородження відбулось на майданчику перед кінотеатром імені Тараса Шевченка, куди й завітав автобус-привід. Хмельницький став 4-м містом, де обрали найкращого водія. Із переможцем поспілкувалась моя колега Дарина Денисенко. Подробиці далі у сюжеті. Це автобус-привид, який мандрує Україною в пошуках свого водія. Транспортний засіб має привернути увагу учасників дорожнього руху до небезпеки на автошляхах. Усе в рамках соціальної кампанії «Керуй», яку започаткували рік тому.
Чому саме автобус-привід і чому така ідея нас посетила? Саме тому, що, на жаль, але ми відчуваємо всі, що багато, коли на наших дорогах є таке враження, що водії становляться якось такі бездушні. Вони начебто не керують своїми транспортними засобами. Цей автобус вирушив з різними містами країни, аби знайти того самого, найкращого, найвідповідальнішого водія. У Хмельницькому таким водієм став голова громадської організації «Хмельницький автолюбительський клуб» Володимир Огойко. Таку гарну нагороду вручити одному з кращих водіїв України Володимиру Огойко. І надіємося на подальшу плідну співпрацю. Володимир Огойко став четвертим найкращим водієм України. Його стаж за кермом 13 років. Чоловік має 6 водійських категорій. Володимир каже, працював дальнобійником та заради створення сім'ї покинув цю роботу. Та додає, не очікував отримати звання найкращого водія України. Чи вважаю, що гідний? Напевно, саме в місті Хмельницькому. Так, на жаль, з таких активістів, які б насправді робили багато для нашого міста, їх дуже мало. Багато хто боїться себе проявити. В нашому місті, так, я вважаю, що я достойний був цієї нагороди, але саме сказати про Україну, ну, для мене це насправді це сюрприз. Я набишаюся дуже сильно. Семирічний син Володимира Огойка Макар каже, також хоче бути водієм. Багато крутих машин і водити – це класно. Володимира завжди підтримує дружина Яна. Каже, чоловік здобув перемогу через активну громадську позицію. Не мовчати, завжди відстоювати свої права. І як водія, і як пішохода, і як людини в місті. І завжди приймати активну участь у житті Хмельницького. Хмельницький став четвертим містом, куди приїхав автобус-привид. Своїх водіїв транспорт знайшов у Сумах, Миколаєві та Полтаві. Далі автобус рушить до Рівного. Дарина Денисенко, Іван Мовчан. Новини Поділля-Центр. У суботу, 24 листопада, в Хмельницькому частково перекриють рух у мікрорайоні Гречани на ділянці вулиці Курчатова в районі Перехрестя з під'їзною дорогою до поліклініки. В зв'язку з цим з 7 ранку до 21 вечора у Гречанах не курсуватимуть тролейбуси. Рух автобусних маршрутів здійснюватиметься у звичайному порядку. Про це повідомив начальник управління транспорту Сергій Шепорев. За його словами, причина перекриття руху – прокладання підземних комунікацій в районі прибудинкової території будинку номер 1, що на Курчатова. Шанувальники артхаусного кіно в Хмельницькому можуть безкоштовно переглянути короткометражні фільми на соціальну тематику. Про це розповів керівник громадської організації «Центр розвитку театру «Часте» Дмитро Гусаков. За його словами, проект «Артхаус в те» передбачає щомісячний показ одного з артхаусних фільмів – українських та зарубіжних режисерів. У нас є певна така угода з продюсерською компанією «Артхаус Трафік». Це одеська продюсерська компанія, яка надає повні ліцензовані версії фільмів багатьох там, і іноземних фільмів, і українських. Тому ми, в принципі, кожного місяця співпрацюємо з ними і показуємо такі артхаусні фільми. І цього місяця, 23 листопада о 18:30, буде показаний фільм, збірка короткометражних фільмів, який називається «Україна гудбай». Вона була ще знята в 2011 чи 2012 роках. Це знімали молоді українські режисери і пов'язана там соціальна тематика, пов'язана з певною міграцією з України, певною, ну, тобто і назва така «Україна гудбай», тобто чи варто кудись їхати, чи варто залишатись тут і шукати щастя, які щастя тут на рідній землі, чи краще їхати. Тобто там багато, не тільки ця тема, багато різних соціальних тематик. І мені здається, що це буде і цікаво українському, ну і, власне кажучи, хмельницькому глядачу побачити це і відчути. 200 кікбоксерів Українсько-спортивно-аматорської асоціації з традиційного карате, кікбоксингу і всіх стилів проводять у Хмельницькому останні у 2018 році всеукраїнські змагання. Це чемпіонат України та всеукраїнський турнір серед дітей, юнаків, юніорів та дорослих. Сьогодні перший день змагань, розрахованих на 3 дні. Із місця проведення чемпіонату і турніру наша кореспондентка Світлана Поробок. Thank you.
чемпіонату України та турніру змагання у 8 розділах кікбоксингу. І кожен учасник може обирати, в кількох розділах йому брати участь. Виняток становлять лише діти до 13 років. Вони виступають лише за правилами легкого контакту. Олександр Батищев з Харкова обрав фул-контакт та наблизив свою вагу до категорії 52 кілограми. Спортсмен каже, зробив це свідомо, аби зустрітися в рингу з сумчанином Димуром Берая. Бой був тяжелий, суперник хороший. Бій був важкий, суперник сильний. Я йому програв в 1/4 вересні в себе в Харкові, тому приїхав сюди, бо знав, що він тут буде в цій вазі. І я в нього виграв. Змагаються спортсмени 12 областей України та міста Київ. У нас ведучі області. У нас провідні області – Хмельницька, Харківська, Дніпропетровська. Це регіони, де найбільше займаються кікбоксингом і мають серйозних спортсменів, які представляють Україну на Європі і світі. Національні змагання Української спортивно-аматорської асоціації з традиційного карате, кікбоксингу і всіх стилів відбуваються в Хмельницькому вдруге. Чому ми вибираємо іменно місто Хмельницьк, проведення змагань? На протязі останніх років ваші спортсмени показують високі результати як на чемпіонатах України, так і чемпіонатах світу. Недавно збірна команда України вернулася з чемпіонату світу, який проходив в Італії, Марина Ді Каррара. Наші спортсмени на цьому чемпіонаті виступили успішно. Серед 73 країн наша збірна України завоювала третє загальнокомандне місце. Хмельничанин Олександр Ястреб на чемпіонаті світу в двох розділах здобув золоту і срібну медалі. Перемогу він вважає закономірною винагородою за багаторічні тренування. 8 років займаюся кікбоксингом, день в день тренування. Сьогодні спортсмен теж змагатиметься і каже, не боїться програти. Програш – це не так уж і погано. Тобто з програша потрібно робити правильні висновки і йти далі. Змагання триватимуть 3 дні, тож результати ми повідомимо після вихідних. Світлана Поробок, Віктор Кривий, новини Поділля Центр. Це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Більше дивіться у наступних випусках новин о 19:00 та о 20:40. До побачення.